Як і на кожному підприємстві, в нашій редакції ранок – це клопіт. Хтось планує черговий виїзд, хтось дожовує сніданок, а хтось вже включився в роботу. Нас не так багато, ми різні, але є те, що нас об'єднує. Ви знаєте, взагалі, со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение. 20 років тому зробила ставку на телебачення наша колега Інга Хоржевська «Між своїми сова». Саме вона доклала руку до більшості проєктів художнього напрямку на обласному телебаченні. Стала наставником для багатьох, хто прийшов в цю індустрію. Вирішила так, якщо люди заміняють кіно, музеї, театри телебаченням, то ми це все вмістимо в програми. Художні програми потрібні для того, щоб відволікти людину від буденності, від того, що вона робить щодня. Підіймається, йде на роботу, займається домашнім клопотом. Все це важливо, все це потрібно. Але треба, щоб людина мала можливість торкнутися чогось іншого. Краще було б, якби вона йшла до музею, до театру, до виставкової зали, спілкувалася особисто. Але якщо немає такої можливості, шановні друзі, вмикайте телевізійний канал «Миколаїв» і дивіться наші художні програми. Саме через світосприйняття тендітної лади діткової наш глядач багато років спостерігає за розвитком світової кіноіндустрії. Фільм, фільм, фільм. Кіно в контексті. Кіногід. Вечірній кіносеанс. Це ті проекти, які кіномани знають і чекають. Щоб програма довго жила в ефірі, мабуть, вона повинна знайти свого зрителя. Найти тот круг людей, которые примет ее историю как свою, чтобы с радостью и абсолютно естественно каждый раз встречаться и с теми героями, которые предлагает экран, и с теми темами, которые в них обсуждаются. Просто чтобы зрители сделали эту программу частью своей семьи. И это делает программу долгоиграющей. Все також вірить у чудеса і допомагає здійснювати дитячі мрії наша чарівниця Нелі Толмач. Вже так сталося в моєму житті, що час від часу я спілкуюся з дітьми. І це спілкування, воно один на один, дуже таке відверте і дуже особисте. Я рада від того, що життя мені дає таку можливість пізнати світ дитинства, тому що від дітей наших ми вчимося. Наші діти, вони інші, вони по-іншому бачать цей світ, вони по-іншому пізнають. І ось крізь призму дитячого сприйняття є можливість пізнати цей світ і нам, дорослим. Артем, спустись, будь ласка, швидко, зараз вниз, тут знімаю на сюжет. Давай. А це наша Яночка. Від її шалених ідей наше керівництво у захваті, а рідні у шоці. Цікаво, як народжуються ідеї для яскравих, як і вона сама, проєктів. Когда рядом есть горячий чаёчек и булочка, конечно же. У меня действительно работа мечты, потому что я прыгаю с 9 этажа, ныряю с аквалангами, езжу на солёные озёра, которые по своей лечебной специфике не уступают даже мёртвому морю. Мне за это даже платят деньги. Журналистику цілком можна вважати найдавнішою. Журналістику цілком можна вважати найдавнішою людською професією. Вона народилася разом з письменністю. Літописці Четвертий. Журналістику цілком можна вважати найдавнішою людською професією. Ще раз. А це наша нова колега Катерина Марштупа. Вона ще не оговталась від заекранного життя, але потроху вже приходить до тями. Здесь для мене, як реалізація моєго внутрішнього бажання, реалізуватися саме в творчості. Я рада знайомству з багатьма спеціалістами, які в своїй області роботи, вони спеціалісти. Мені подобається працювати з тими операторами, які
работают как операторы и режиссеры одновременно. Это телевидение, да. Это отдел «Жизнь привидений». Да, да. О, я понял. Что ты понял? Карлсон, ты знаешь, она хочет попасть в телевизор. Вот эта толстая домомучительница хочет залезть в самую маленькую коробочку. Ничего не получится. Ее надо будет сложить вчетверо. А це про мене. І скажу вам чесно, помістилась в телевізор не тільки я, але й мої проекти. Педагог за освітою, я перевтілила свій напрям в Академію батьківства та школу Мальвіни. Ось така наша команда художнього напрямку. І ми готові творити для наших глядачів, а іноді і витворяти. Здравствуйте, товариші! Продолжаем программу телепередач на завтра. На завтра. Завтра вы увидите то, что никогда не видели. Это будет завтра. Завтра.